Сьогоднішній прийом Мирноградського міського голови став особливим через присутність старшокласників. Як зазначив Олександр Брикалов, він дуже радіє, що після нетривалої перерви у місті відродилася традиція запрошувати школярів до виконкому, аби ознайомити їх з роботою органів місцевого самоврядування. Мы возобновили эту традицию, чтобы как раз молодые люди, свяжут они свою жизнь с самоуправлением или с государственной службой или нет, это уже вторично. Самое главное, чтобы они развивались в разных направлениях и понимали, что на местном, на городском уровне проблемы не решаются не из-за того, что кто-то не хочет или где-то они блокируются. Есть определенные функции, есть полномочия, и в рамках этих полномочий мы должны действовать. Но мы зачастую даже выполняем работу, которых находятся за границами наших. Питання ж, з якими сьогодні приходили городяни, були різними. Так Ганна Рибакова прийшла просити за свого батька. Чоловік раніше проживав у Макіївці, зараз перебрався до доньки. А через те, що співробітники управління соцзахисту не змогли переконатися, що пенсіонер проживає у Мирнограді, його залишили без виплат. Тож тепер їй треба знову збирати весь пакет документів. Олександр Брикалов пообіцяв допомогти у прискоренні процедури оформлення. А ось групі чоловіків, які мають статус ліквідаторів аварії на ЧАЕС, потрібне сприяння міського голови у виділенні транспорту для поїздки у Костянтинівський медцентр. Центр на обстеження. Мне нужно понимать количество людей, да. Это должна сказать Ирина Васильевна. Угу. Сколько готова принять Константиновка, так же, да, сразу, да, да. Одновременно. Да. И, соответственно, от этих двух факторов принимать решение, да. То ли это будет легковой автомобиль, то ли это будет микроавтобус. Мешканці вулиці Чубинського, колишньої Федорова, турбує питання очищення розташованої поруч балки, а також можливість відсипання дороги. Мы предприятие нашли, заключаем сейчас договор, посмотрим, насколько они ответственные, какая у них техника, как быстро у них получится балку прочистить, русло реки тоже там углубить и направим сюда. А вот по поводу отсыпки дороги, может быть, даже в этом году успеем. Інвалід третьої групи Микола Хабиров не може отримати державну компенсацію на придбання вугілля. Про це розповіла квартальна, яка й прийшла на прийом до міського голови. Олександр Брикалов зазначив, що державні виплати мають надійти наприкінці цього року, а от допомогти чоловіку дровами можна. На вулиці Шосейної, там, де виділи тротуар, чи зараз ремонтуються, там дерев'я мішають. Я вони зараз їх опілюють, привезуть, можуть в течение цієї неділі. Загалом деякі питання вирішувалися відразу ж під час прийому, інші взяті під особистий контроль очільника міста. Наприкінці заходу Олександр Брикалов поспілкувався із школярами. Молоді люди зізналися, що день, який вони провели у виконавчому комітеті, їм запам'ятається надовго. Интересно было послушать саму главу города, то, как он достиг этого, так скажем, пришел в наш город. Интересно было посмотреть, как работает, как это все на самом деле, так скажем, поближе посмотреть. Было интересно, но единственный такой вывод – это очень сложно. Тем, кто не разбирается в этом всем, там нет места. На самом деле, много поступало, сколько я знаю людей, поступало много вопросов, почему все так медленно, где деваются деньги. И теперь я это узнала. Это нереально сложно. У свою чергу керівництво Мирнограду пообіцяло проводити подібні практичні зустрічі з учнями шкіл і надалі.